Близько 280 аварійних дерев було видалено цьогоріч на території Прилук фахівцями комунального підприємства «Міськсвітло». Роботи проводяться за заявками прилучан згідно розробленого графіка, якого чітко дотримуються на підприємстві. Тому скарг від людей наразі немає, говорить старший майстер зеленого господарства «Міськсвітла» Олег Лещенко. Раніше таке було, зараз такого нема. Зараз постійно пиляється і пиляємо досить таки жваво, я вам скажу, тому що там, ну, за неділю ми можемо навіть спиляти там до 10-15 дерев. Ну, в залежності від ступеня складності. Ступінь складності видалення двох каштанів по вулиці Соборній, які комунальники спилювали у понеділок 25 травня, досить високий. Тому довелося залучити, окрім бригади озеленювачів, найвищу автовишку та іншу спеціалізовану техніку. Працює у нас 9 людей, 2 трактори, вишка. Так як дерева досить високі, довелося залучати високу вишку, 22-го. А також знаходилися вони під лінією електромереж зовнішнього освітлення, а також і лінія РЕСа. Тому довелося зв'язуватися з РЕСом заздалегідь і просити в них відключення, ну і проводимо планову зрізку. Фахівці працюють дуже обережно, адже ціна навіть найменшої помилки або неакуратно скинутої гілки може бути досить висока. Поряд знаходяться будинки, а крона дерев межує із електричними дротами. Тому на спилювання двох каштанів по Соборній комунальникам знадобилося майже 5 годин. Увесь цей час у людей не було світла. По закінченні робіт подача електроенергії в оселі Прилучан була відновлена. Проте ці тимчасові незручності вартували того, аби аварійні дерева більше не загрожували житлу та його мешканцям.